для розбудови України як держави. Вогнили вольницю. Записуємо. Славетний гетьман було забезпечення рівних прав. Будьте уважними. Наступне речення з абзацу. Йти вперед до миру. Розбудовувати країну важко, але маючи законодавчу основу, держава може сміливо йти вперед до миру, злагоди й процвітання. Ідея геніальна, я зекономлю свій бюджет, я збирався їхати на море, то поки я прочитав диктант, я засмах наперед. Ну, якщо серйозно, ідея прекрасна. Колись я вже проводив такий диктант, читав диктант в Одесі, в Житомирі, а сьогодні читав в Дніпрі. І я дуже щасливий, що це місто запросило, бо такі акції гуртують навколо таких серйозних питань, як мова, державність, День Конституції України, небайдужих громадян. Це те, що робить наше суспільство громадянським. От. Тому прекрасна ініціатива, і я сподіваюся, що ми ще не один такий диктант проведемо в Дніпрі. Прекрасно, що просто небо, тому що в закритих приміщеннях такої кількості людей не збереш, звичайно.